Попрямо влучання у будівлю. Постраждало кафе. Зараз на місці працюють правоохоронці, місцеві мешканці вийшли допомагати розбирати завали. Привіт, слухай, там працюють правоохоронці Донеччини, надають допомогу постраждалій жінці. Люди вже несуть хлопця, якого дістали з-під завалів. Давай, знаємо силу. Нема, нема, там зайнято. А вон, скорая подъехала. Какой держит? Это все мгновенно произошло, и непонятно. А вы были в этом доме, да? Да, я на третьем этаже. С 7 серпня о 19.15 стався обстріл центру міста Покровська Донецької області ракетами типу «Калібр». Потрапила ракета в житловий будинок центру міста. Після влучання були висунуті робітники поліції, ДСНС, парамедики та вибухотехніки для документування воєнних злочинів, а також оказання первинної допомоги всім потерпілим. На жаль, у 19.52 стався повторний удар. Як себе чувствуєш? Ноги вже дергаються просто. Як зовут? Я живой! Кто сзади там? Я! Кто здесь сзади меня? Я! Выходи, дед! Я! Руки дай, пошли! Спускайся! Ноги не вижу! Давай, давай, смело, иди! Після повторного удару ми на даний час маємо 7 загиблих, на жаль, серед них працівник ДСНС, а також 81 пораненого. Серед них робітники поліції, ДСНС та цивільні особи. На даний час групи поліції і ДСНС розбирають завали, під якими ще можуть бути люди, документують злочини, а також оказують допомогу людям на місці.